Про антикорупційну реформу, її досягнення та, зокрема, про роботу НАБУ як спеціалізованого антикорупційного правоохоронного органу днями дізнавалися студенти у ЖНУ. Вже за 8 місяців від моменту створення ми розпочали перші розслідування. Наразі в роботі детективів понад 320 проваджень, а вже понад 60 справ скеровано до суду. Серед них є ті, які на слуху у звичайних громадян. Так, ми докладаємо максимальних зусиль для того, щоб виконувати свою роботу. Скандальні корупційні схеми, розслідування, затримання злочинців. Детективи НАБУ розказали студентам, як проходять будні в структурі. Не оминули і найактуальніші теми сьогодення. Найбільше, скажімо так, якщо мова йде про державні підприємства, там ми розкриваємо найбільші корупційні схеми. Стосовно корупційних схем на державних підприємствах, то лідирують такі галузі, як паливно-енергетичний комплекс, агропромислова галузь. Українська корупція, на жаль, вона не лише в Україні, вона так само виходить і за межі нашої держави. Ми викриваємо корупційні схеми, де вкрадені кошти, корупційні кошти виводяться на рахунки закордонних банків. Разом з детективами НАБУ до вишу прибули і представники програми розвитку ООН в Україні. Кажуть, основна мета акції під назвою «Студенти проти корупції» не тільки ознайомча. Мета – підключити їх до активної позиції. Вони можуть вливатися, як іти на роботу до Національного антикорупційного бюро. Вони можуть брати участь як громадські активісти, як громадські організації. Вони можуть як журналісти про це писати. Основна мета – підключити їх під це, щоб вони брали участь, щоб вони не були байдужими. А в залі, де відбували зустріч, справжній ажіотаж. Тетяна, студентка юридичного, каже, почула для себе чимало корисної інформації. Я гадаю, що такі зустрічі, вони є дуже корисними, і їх треба проводити частіше для того, щоб залучати все-таки молодь до реформування нашої країни, оскільки в наших руках наше майбутнє, і починати потрібно з себе. Варто відзначити, УЖНУ став одним із 13 університетів, обраних для проведення зустрічей з молоддю. Організатори сподіваються на студентську підтримку в процесі боротьби з хабарництвом. Тож варто вірити, що у майбутньому України не буде місця корупції.